Пастка просто посеред вулиці. Вечірня прогулянка для жительки Заводського району завершилась майже двогодинним полоном. Дівчина застрягла у відкритому колекторі. Про небезпеку каналізаційну більше знають наші кореспонденти. Для Тетяни ця нічна пригода запам'ятається надовго. Поспішаючи, дівчина ступила просто у відкритий люк. Самотужки визволитись вона не змогла. Небайдужі перехожі викликали екстрені служби, але й надзвичайникам ледве вдалося звільнити жінку, аби не завдати їй шкоди. Переломів нету, там тільки ушиби в районі бідра, там ссадини, синяки і що температура просто ночі була вже. Якби серйозного нічого нету такого. Як зігрівалися? Чай приносили, люди бігали, чай приносили, одіяло давали, куртки давали. Сусіди Тетяни розповідають, що люки тут зникають постійно. Заради наживи важкі червоні диски цуплять і відносять на металолом. Городяни обурені і обіцяють боротись з крадіями радикально. Якщо б побачив, туди і всунув явно, і зверху люком закрив би. І стояв би, ждав, поки там щось скаже. Втім, крадії металевих кришок роблять лише половину роботи. Попит на такий злочин створюють пункти прийому металобрухту, які скуповують крадену комунальну власність. Важкий каналізаційний люк понад 30 кілограмів. Його ми взяли на користування в комунальній службі, аби перевірити на чесність пункти прийому металобрухту. Потрапивши до одного з пунктів прийому металобрухту, ми розповіли, мовляв, купіть люк, гроші потрібні терміново. Робітники в гаражах навіть не здивувались та взялись зважувати метал. По 2,30 берете у меня? Да, да, да. Сколько килограмм там? 45. Про те, що скуповування комунальної власності суперечить закону, чоловіки згадали лише тоді, коли ми попросили заплатити нам більше. Та вторгувати кілька гривень зверху нам не вдалося. Сколько? Я не вижу, скільки ви мені даєте. А то спросять потім, давайте ще 100 далі, ще 3. 103. Зачем камеру включить? Та скажите, сколько килограмм? 45. А от побачивши приховану камеру, чоловік почав все заперечувати. Мовляв, люки вони не приймають. Це незаконно. Ну ви же прийняли люк у мене. Ні, ми не беремо люк. Ну ви мені дали денег 103 гривни. Що, ви не захотіли брати люк у мене? Люки ніхто не приймає у нас. Без нашої згоди люк закинули назад у машину та спробували відібрати гроші. А за що вам гроші треба повернути? Щоб я вам віддав. А чого ви мені дали гроші? Ви ж за люк мені дали. Я вам не віддав, ви забрали назад його. Ви ж мені за люк дали 103 гривни. Втім, правопорушників впіймали на гарячому не лише ми. Активісти з громадського формування «Кордон» вже понад рік намагаються перешкоджати незаконній діяльності пунктів прийому металобрухту. Через прокуратуру, через суди пытаемся добиться ихнего закрытия, потому что практически все точки, такие вот мелкие, они все нелегально. Их нет документов ни на территории, ни на землю отвода, ничего нет у них. Поставили крапку у цьому экшені поліціянти, яких викликали активісти. Мы приехали, зафиксировали факт правонарушения, после чего вызвали следственно-оперативную группу. А сейчас приедет следователь, приедет участковый. Експеримент довів, що людське здоров'я подекуди і життя залежить від ланцюга злочинів. Поки є попит на крадене комунальне майно, буде і пропозиція. Втім, можна хоча б постфактум попередити можливий нещасний випадок. Якщо ви помітили відкритий каналізаційний колектор, позначте це місце. Анастасія Єчкалова, Руслан Іванов, Наталя Єчкалова, телевізійні новини Миколаївщини.